Do you feel the pulse? І всім привіт, дорогі друзі! Ви, як завжди, на каналі у Назарчик. Сьогодні ви побачите продовження моєї автомобільної подорожі. Це буде друга частина відео, де я подорожував львівським регіоном. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і го зі мною до подорожі. Рекомендую взяти каву або чай, тому що буде дуже цікаво. З Чернівців я виїхав близько 10 години ранку, відпочив у готелі, поснідав і детально продумав свій туристичний маршрут. Як виявилось, до Львова веде щонайменш 3 дороги. 2 проходять через місто Івано-Франківськ, а одна через Тернопіль. Я вибрав дорогу, яка пролягає південніше нашої країни. Ця дорога пролягає через Коломию, Івано-Франківськ, Калуш та багато інших гарних містечок і селищ. Від Чернівців до Львова біля 320 кілометрів. Для тих, хто має бажання подорожувати громадським транспортом, то за таким маршрутом курсує потяг Львів-Чернівці – Львів. Ціни від 300 гривень. Вагони дуже комфортні, але квитки треба купувати за 2-3 дні. Також є автобусне сполучення, але квитки дещо дорожчі – близько 400 гривень. Дорогі друзі, зараз ми рухаємося дорогою від Чернівців до Львова. Ми переміщаємося з Буковини до Галичини. Попереду у мене прекрасне місто Коломиї. Воно відноситься до Івано-Франківської області. Але цього разу відвідувати його я не буду. Так як казав раніше, що окремі міста відвідати хочу окремо. Це місто входить у список моїх планів. Адже Коломия належить до найстаріших у Галичині міст. Тут можна побачити ратушу 1877 року, дуб Івана Франка, екзотичне дерево горіх сірий, який являється ботанічною пам'яткою природи місцевого значення в Україні та багато чого іншого. Зверніть увагу, що з цієї траси до Буковини 87 кілометрів, то також планує подорож на автомобілі, то враховуйте даний факт та будуйте маршрути завчасно, щоб максимально охопити гарні міста. Також на дорозі до Львова мене зустрічає велетень Івано-Франківськ, але я теж його відвідую пізніше. В цьому місці явно хочу побувати. Після того, як я оминув Івано-Франківськ, вирішив кардинально змінити маршрут і завітати до міста Калуш. Здогадуєтесь, чому? Так, я вирішив скористатись моментом і побувати у місті, яке має пряме відношення до українського патріотичного гурту Калуш. До нього входять Олег Псюк, засновник і соліст гурту, який був названий на честь Калуша, рідного міста Олега Псюка. Стефанія, мама моя, Стефанія! Місто виявилось дуже привабливим, чистим і гармонійним. Мій висновок – сюди теж треба приїжджати окремо та замовляти цілу екскурсію. А ви знали, що 21 серпня 1997 року калушани подарували місту Сімферополь по грудзі Тараса Шевченка і встановили перший пам'ятник Кобзареві на кримській землі? Пам'ятник Тарасу Шевченку в місті Калуш. В Калуші я довго не затримався. Пообідав, випив чаю, подихав калужським повітрям і вперед. Як ви бачили, відвідав пам'ятник Тарасу Шевченку у самих калушан. Так як новина про їх подарунок у Крим мене вразила. Я також дізнався, що такий же пам'ятник вони подарували і місто Новгородівка Донецької області в честь 10-ліття незалежності України. Оце так новина.
Дорогі друзі, якщо мої подорожі вам подобаються, то будьте ласкаві, пишіться на мій канал та поставте лайкосик. Я буду дуже вам вдячний. Враховуючи той факт, що я кардинально змінив свій курс на Львів, то вирішив відвідати ще одне містечко, яке у мене визвало великий інтерес. Це місто Мастиська. Про нього розповім згодом у самому місті. Оце так вишневий сад. Справжній. І ось я вже під'їжджаю до міста Мостиська. Воно викликало цікавість просто тому, що розміщено біля кордону з Польщею. Мабуть, там я зможу побачити європейський стиль міста, цікаві історичні пам'ятки та католицький храм. Це місто розташоване на річці Січна, яка є річкою басейну Вісли. Це місто одне з найдавніших міст українського Прикарпаття. Назва пішла від слова «мости», які досі є з усіх чотирьох сторін міста. У середні віки місто було значним торговим і ремісничим центром на західноукраїнських землях. Історія міста поділяється на такі історичні етапи. Це часи Галицько-Волинського князівства, Королівства Польського та Речі Посполитої, Австрія та Австро-Угорщина, Західноукраїнська Народна Республіка, радянські часи та роки незалежності. Згідно з пактом Риббітропа-Молотова, підписаним у 1939 році, місто Мостиська стає польським містом, а з грудня 1939 року Мостиський район набуває статус адміністративної територіальної одиниці Польщі. Місто Мостиська – це місінько біля Польщі. І має схожу архітектуру. Шевченка в Мостиська. Він встановлений в ось такому парку. Його встановили восени 1994 року. П'ємо чай у парку і прямуємо далі. Недалечко від центру міста я відвідав костел Івана Хрестителя. Перші згадки про костел відносять до 1550 року. Це була масштабна побудова з кількома вівтарями, каплицями і великим залом для парафіян. Ідея зведення церкви належала польському королю, який побажав створити справжній центр християнського світу для городян. Це був один з найбільших відвідувальних храмів, які пізніше відокремили огорожу і зробили найвищою будівелею в місті. У місті досить чисто і багато зелених насаджень. Дуже чисте європейське місто. Населення у місті понад 9 тисяч чоловік. Адміністративний центр громади має давню історію і включений до реєстру малих історичних міст України. Тут багато костелів, церков та інших історичних побудов. Місцеві надбання тісно переплелися із впливами усіх народностей – татари, турки, німці, євреї, поляки, австрійці. У центрі міста побудований гарний сквер, приурочений борцям за незалежність нашої держави – України. Це справжній символ, пам'ятка про тих, завдяки кому ми можемо жити у спокої, безпеці та ось так подорожувати країною. Після відвіду Мостиської я, звичайно, поїхав до Львова. Це дуже величне місто. Про нього я, звичайно, розповім. Але у наступній серії. Тому дочекайтесь наступного відео і ви побачите, як я відпочиваю у місті Лева. Підпишіться зараз обов'язково на канал, щоб його не пропустити. І всім пока-пока. До зустрічі у Львові.